Одна людина загинула і ще півсотні постраждали внаслідок масових протестів у Франції. У різних містах країни сьогодні відбулося понад 2000 акцій. Люди, більшість із них водії, протестують проти зростання цін на пальне. У Парижі частина демонстрантів зібралася біля резиденції Еммануеля Макрона і вимагали його відставки. На Єлисейських полях поліція застосувала проти людей сльозогінний газ, а у департаменті Ізер автомобіль в'їхав у натовп протестувальників і у нас Док аварії загинув 50-річний чоловік. Я прийшла сюди сьогодні, бо я не живу, а виживаю. Я представниця середнього класу, як і мій чоловік. І це дуже важко. Ми не можемо прогодувати дітей за нашу зарплату. У Франції занадто багато податків, тому я закликаю Еммануеля Макрона переглянути свою політику і те, як він керує країною. У економіці є проблеми. Еммануель Макрон застосовує політику вигідну банкам, а це на користь лише багатим. Він хоче вигоди для себе, він хоче використовувати людей. Ми живемо майже як за диктатури. Ось доказ. Ми тут, щоб протестувати, а вони обмежують нас у русі. Ми зайняли територію завбільшки 20 квадратних метрів.